Ну похер. Я буду зараз кричать. Три дебила – это сила. Пусть ни хера не видно. Там фильм. Я, нафига мене в ногу до голови? Я Юра можу. Так, тут пікон. Та бурно. Оце я не люблю ці перші ролі. Та тикати. Хорош за свідео. Все, гейм овер, тобі континія.